4 мільярди 700 мільйонів гривень. Стільки торік втратив держбюджет через масштабний тіньовий ринок цигарок. Це вчетверо більше ніж роком раніше. Тіньовий ринок цигарок процвітає і нині. З початку року на митниці виявили майже 400 спроб нелегально переправити тютюнові вироби через кордон. Загальна вартість вилучених товарів близько 13 мільйонів гривень. Експерти кажуть, проблема не лише в порушенні законів і несплаті податків. Сигарети, які постачають нелегально, час часто зберігають і перевозять у невідповідних умовах. Є багато різних прикладів, коли контрабандні сигарети перевозять навіть у баках для паливо-вантажних автомобілів або закопані під вугілля. А це все відбувається на якості сигарет. Пандемія та карантинні обмеження майже не вплинули на тютю новий тіновий ринок. Після недовгого спаду контрабанда повернулася до колишніх трендів. Одна з причин активізації контрабанди тютюнових виробів стабільне зростання акцизу на сигарети, який обумовлений угодами України з ЄС. Легальна тютюнка постійно дорожчає, тоді як незаконна завжди виграє в ціні. Аналітики підрахували, нині тіньовий ринок сигарет становить близько 6% від загального обсягу. Може здаватися, що 6% для бізнесу це небагато, але наш ринок дуже конкурентний. Ми боремося за кожну десяту відсотка частки ринку. І якщо майже 6% – це сигарети, з яких не сплачуються податки, для нашого бізнесу це дуже погано. Нагадаємо, напередодні Кабмін схвалив пілотний проект Національний оператор на ринку тютюну розпорядження було прийнято з триденним до Згідно з документом, новий орган має запрацювати до кінця 2021 року. Очікується, що тютюновий оператор буде боротися з ухиленням від сплати податків, контрабандою і контрафактом. Щоправда, пропоновані критерії відбору майбутнього оператора вже викликали настороженість у експертному середовищі, бо фактично виписаним вимогам відповідає лише дій діючий монополіст на ринку цигарок Тедіс Україна.